Добрий вечір, вірянин і гості міста. Добрий вечір! Руки сьогодні буде гаряче. Ми вітаємо вас на п'ятому турнірі «Королі боксу». П'яте, давайте ще раз оплесками всі тисячі людей. Добрий вечір! Гарантовано, що сьогодні вечір буде не просто добрий, він буде гарячим, він буде яскравим. Адже вп'яте ми спромоглися, незважаючи на ніякі зовнішні обставини, карантини і все тому подібне, організувати цей турнір. Турнір для людей, в яких бокс – це не просто спорт, це не просто філософія, не тільки хобі, а й спосіб мислення. Прозвучало слово «хобі». Що це означає? Адже такі турніри практикуються у всьому світі, де люди, які мають зовсім іншу спеціальність і на великий ринг ще не виходили в дитячому віці, і тільки зараз себе пробують на цьому великому рингу, збираються для того, щоб відбулись такі турніри. І сьогодні такий турнір вп'яте проводиться в місті Львові. За столом перед рингом сидить скромна людина, яку всі знають, і він просив мінімум лишньої уваги, але це наш обов'язок бурхливими оплесками подякувати організатору «Королів рингу» у Львові Роману Семенишину, чемпіону України з боксу, майстеру спорту і прихильнику свого спорту від початку і до останнього дня. Друзі, сьогодні тут відбудеться дуже гаряче дійство. Ми просимо вас насолодитися кожною секундою. Ну і хочу вам сказати, що досить лити водичку. Ми всі сюди прийшли за видовищем. Я прошу суддей вивести парад на ринг. Мені тільки здалося, чи температура на рингу вже піднялась. Я бачу ці погляди, я думаю, всі глядачі в курсі, що це за погляди. Ну і саме час оголосити суддей сьогоднішніх змагань. Отож, головний суддя змагань – Ільницький Іван, майстер спорту міжнародного класу з боксу, чемпіон України, член команди «Українські отамани», учасник всесвітньої спартакіати у місті Казань. Бурхливі оплески! Рефері – Хом'як Іван, суддя національної категорії. Оплески, друзі! Ще один рефері – Житков Василь, суддя національної категорії. А також судді першої категорії – Вахула Василь, Софія Сокіл і Бондрівський Олег. Головний секретар змагань – Шан Василь Андрійович. Оплески. Також ми сюди запрошуємо наших почесних гостей, генеральних спонсорів під ваші оплески. Дорогі друзі, ми знаємо, ви чекали цього запрошення. Запрошуємо. Давайте поаплодуємо. Це люди, які допомогли цьому дню бути реалізованим, цьому турніру розпочатись. І тому без лишніх сумнівів ми їх запрошуємо на ринг. Тим часом, поки сюди рухаються наші почесні гості і генеральні спонсори, я думаю, саме час оголосити пари учасників, яких ми називаємо, просимо якось подати знак, я думаю, ви в курсі. Єдине, що перша пара уже підготовлюється до виступу, а це бійці у категорії 63 кілограми Айкас Карібян і Роман Поляков. Давайте їм поаплодуємо, зовсім скоро вони на цьому рингу зустрінуться.
Рухаємось далі по нашим учасникам. Отож, другий бій – це учасники категорії 69 кілограм Ярослав Яровий. Та його суперник Володимир Марич. Третій бій – категорія 69 кілограм Тарас Від. Проти Іллясевича Олександра. Четвертий бій, категорія 69 кілограм, Летонартович Дмитро. Проти Олега Андріюка. П'ятий бій, переходимо до категорії 72 кілограми, Меленчук Максим. Проти Мішкоров Кирил. Шостий сьогодні у нас неочікуваний екзотичний бій – це Васьо Наталія і ваші оплески. І Тимків Мар'яна. Такий собі джокер. Сьомий бій, категорія 75 кілограм. Артамонов Олександр. Проти Штурмака Назара. Восьмий бій, категорія 81 кілограм. Єгоров Ярослав. Проти Гуляєв Денис. Дев'ятий бій, 85 кілограм, Сурен Гламян. Проти Остап Вергун. Десятий бій, категорія 91 кілограм, Сидір Іван. Проти Іванець Андрій. Ну і заключний бій, 11-й, в категорії 91+, Самойленко Сергій. Проти Мурга Володимир. Ну що ж, фан-клуби бійців зараз відзначились. Я бажаю всім успіху. Ну і мені здається, варто передати слово нашим почесним гостям і генеральним спонсорам. І першому я передаю слово Нікуліну Антону, начальнику управління спорту Львівської міської ради, під ваші оплески. Дякую, шановні друзі. Перш за все, хочу вам передати вітання від міського голови Андрія Івановича Садового. Він мав бути тут, просто не встиг. Хочу подякувати організаторам за цей фантастичний турнір, тому що насправді, що таке спорт? Спорт – це єдина річ, яка об'єднує людей різних соціальних статусів, віросповідування та зараз дуже актуально політичних поглядів. Я бажаю успіху спортсменам, тому що знаю, за чим ви сюди прийшли. Оцей от мандраж, який тут, який присутній зараз кожного, хто був і хто був в спорті, розуміє. Задля цих відчуттів ви сьогодні тут. Отримайте максимум задоволення і не пропустіть найцікавішого. Дякую вам, успішного вечора. Друзі, насолоджуйтесь, свято боксу! Дякуємо, Антон. Власне, цей мандраж має перетворитися в ядерний реактор, і хто, як не ці люди на рингу, знають, що це таке. А в мене честь передати слово нашому генеральному спонсору, компанія «Аероблок» в обличчі Мирослави Морги, які зараз бурхливі оплески, адже одна із найчарівніших учасниць наших сьогоднішніх змагань. Дякую. Добрий вечір. Вітаю всіх з початком бурсерського турніру «Королі ринги». Велика подяка організаторам, тренерам та всім, хто причетним до цієї події, вболівальникам, які прийшли підтримати боксерів, а також особлива подяка вам, боксери. Ви великі молодці. Вже вас перемога, перемога над собою. Бажаю вам успіху, міцного здоров'я, впевненості в своїх силах. Ну, а ми насолоджуємося поєдинками і емоціями. Гарного вечора! Ну що ж, третє слово, і в мене є честь передати мікрофон організатору змагань «Королі рингу». Сьогодні вони вп'яте. Чемпіон України з боксу, майстер спорту. Роман, де ви є? Ці оплески вам. Зустрічаємо нашого... Втратив суперника з вигляду. Вітаю всіх на вечері боксу «Королі рингу». Це всі чекали дуже довго цей захід. Нарешті він сьогодні відбудеться.
Я дуже люблю бокс і радий, що тут зібралось багато любителів, поціновувачів цього виду спорту. По-доброму заздрю вам всім учасники, тому що ви сьогодні відчуєте такий спектр емоцій, який неможливо описати словами. Тому що бокс – це в першу чергу боротьба над самим собою. І коли ти виходиш на ринг, це не означає, що ти не боїшся. Це означає, що страх тебе не може зупинити. І неважливо, чи ти виграєш, чи програєш, ти сьогодні станеш кращим, кожен з вас. Тому дякую всім, хто долучився до організації даного заходу. І всім гарного вечора, глядачам класних емоцій і учасникам перемоги. Дякую. А зараз, леді і джентльмени, запрошую всіх піднятись і підготуватись до виконання державного гімну «Рівняння на прапор України». І хочу наголосити на тому, що виконує його Марта Мальська-Жаркова. Отож, ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Дякуємо, Марта. Ми передаємо не тільки вітання, а й подяку Марті за виконання державного гімну. Ми просимо суддів вивести парад, а почесних гостей зайняти місця для зручного перегляду боїв. Тож прошу. Ми фактами про бокс. Ще в 588 році до нашої ери виявляється Піфагор. Хто вчив теорему Піфагора, пам'ятаєте? Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузі. Піфагор був боксером і займав на Олімпіаді перші місця. Можете перевірити цей факт зараз у себе в Вікіпедії. Я думаю, що зовсім скоро, за лічні фактично секунди, з'являться наші учасники першого поєдинку. Якщо коротко, ознайомлю вас із суддівською колегією до першого виходу – це Вахула Василь, Софія Сокіл, Бондрівський Олег, які являються суддями першої категорії, рефері в рингу – Хом'як Іван. Ну що ж, зараз я попрошу всіх звернути увагу на екран, там дещо важливе. Отож.
Ну що ж, леді джентльмени, зустрічаємо. Перша пара, категорія 63 кілограми, і перший її учасник – Айка з Карибія! Леді джентльмени, на рингу Айка з Карибіан! Ну а зараз попрошу знову перевести увагу на екран. Наш наступний учасник. Тож, леді джентльмени, зустрічаємо у синьому куті Роман Поляков! Нагадую, у нас категорія 63 кілограми. Суддівська колегія Вахула Василь, Софія Сокіл, Бондрівський Олег. Судді першої категорії. Рефері в рингу Хом'як Іван. Що ж, друзі, щирі вітання усім шанувальникам боксу. Ви спостерігаєте вечір боксу «Королі рингу», який вже було сказано, вп'яте проводиться у Львові. Мене звати Василь Старецький, я сьогодні разом з вами буду спостерігати ці захоплюючі поєдинки аматорів-боксерів. Це боксери, які жодного разу не пробували себе професійно у цьому поєдинку, у цьому виді спорту. Це не є їхня професія, як кажуть, це їхні великі-великі захоплення. І зараз вже на рингу, як вже було анонсовано ринг-анонсером, це перша пара учасників, вагова категорія 63 кілограми. І відразу їх представляємо. Червоний кут рингу, Айка з Карибіан, місто Хмельницький. Хлопцю 20 років, боксом займається вже 4 роки. Його тренером є досить відомий у світі боксу України. І не тільки Андрій Чумаков. Цей Айка є студентом Львівської політехніки. Його суперником у синьому куті рингу є львів'янин, йому теж небагато років, лише 22, а боксом теж займається 4 роки, і він є менеджером з продажу автозапчастин. Ось такі сьогодні зустрічаються на рингу в першій парі вечора боксу наші суперники. Це молоді хлопці, один є студентом Львівської політехніки, а інший менеджером з продажу. Обидва по 4 роки займаються боксом і пробують тепер, що вони здобули за цей час, яку майстерність вклали в них тренери на рингу. Нагадуємо, що це боксери-аматори, вони ніколи не виступали в офіційних змаганнях, ніколи не боролися за нагороди чемпіонатів України чи міжнародних турнірів. Це лише великі-великі їхні захоплення. І щойно ми бачимо, що
така розвідка боєм йде у виконанні обох боксерів, приглядається хто що може, непогано переміщаються по рингу, видно, що хлопці таки знають, що таке бокс, і це не лише махання руками, а й велике ведення тактичне бою, і ось, зокрема, тут непогано. От і хороша кілька ударів прийшло в виконанні Айказа Карібіана з Хмельницького. Наразі ніби така невеличка перевага відчувається саме з цього боксера. Знову проходить влучний удар зліва. Підходить до завершення перший раунд. Нагадаємо, що боксери проводять у рингу 3 раунди. Так, почули щойно гонг, і це перший раунд завершився. І я хочу сказати, що саме формула цього поєдинку і всіх, зрештою, інших 10, які відбудуться у програмі «Вечора боксу», це є 3 раунди по 2 хвилини. А зараз боксери відпочивають у кутах. Ви на своїх екранах маєте змогу побачити повтори першого раунду. Роман Поляков, як бачимо, теж не відставав від свого опонента. Пробував щось таке придумати у рингу, і кілька влучних ударів за першу 2 хвилинку йому таки вдалося. Ось тут бачимо на повторі, як вдало пробиває Айказ Карібіан справа. Ще кілька ударів зліва. Ну, тобто, я думаю, що все ж таки Арказу судді віддадуть перевагу у цьому першому раунді, але зрештою поєдинок лише розпочався, попереду 2 раунди, і в нас усе може змінитися. Що ж, розпочинається другий раунд. Роман Поляков пробує зайняти центр рингу і десь контролювати цей поєдинок. Зауваження від рефері поєдинку. На високому темпі проходить цей бій, однозначно помітно, що переживають хлопці, адже це чи не перші їхні такі бої при такій кількості вболівальників. Нагадаємо, сьогодні тут увечері боксу «Королі рингу» у нічному клубі «Малевич» зібралась досить велика кількість глядачів, і виступати перед такою аудиторією не завжди легко, навіть психологічно. Ну, а ми бачимо, що свою перевагу Айказ таки нарощує, все ж таки фізично, мені здається, що хлопець, незважаючи на те, що молодший на 2 роки від свого опонента, але фізично він сильнішим виглядає. Але не будемо забігати наперед, дочекаємо все ж таки рішення суддів. У нас триває лише другий раунд цього поєдинку, можна сказати, екватор зараз. І друга частина поєдинку буде більш помітно, хто ж таки фізично більше підготовлений, і цей зможе і кінцівку провести краще. Тут дуже важливо, щоб наставники і тренери хлопцям підказали, щоб все ж таки вдало розподіляли сили на весь бій. Ну, нічого так, Роман починає огризатися, притис до кута і проводить кілька влучних ударів Айказу. Усвоївся Роман Поляков у рингу, вже більш впевнено виглядає. Тренер Романа є, власне, головний організатор сьогоднішнього дійства, це Роман Семенишин. Я думаю, що він дав добрі настанови своєму вихованцю, підопічному, як діяти в подальшому. Ну що ж, а в нас завершився вже другий раунд, і зараз ми знову поспостерігаємо за повторами, де більш чіткіше побачимо, як поводили себе боксери у рингу у другій 2 хвилинці. Нагадаю, що це формула цього поєдинку – 3 раунди по 2 хвилини. Все ж таки помітно, що хлопці не перший рік і не перший місяць займаються цим видом спорту. Є поставлена більш-менш у них стійка, добре стоять ноги і рухаються по рингу. Так що вже не назвеш їх повними аматорами у цьому виді спорту. Безумовно, що до цих змагань організатори допускали і спортсменів, які вже мають певний рівень підготовки, які фізично здорові і які мають, як кажуть, силу і майстерність вийти у ринг і продемонструвати свою
свій рівень. А у нас завершальний третій раунд розпочався 2 хвилини, і ми будемо знати переможця першого поєдинку, 5-го за ліком вечора боксу «Королі рингу», які проводяться у Львові. Досить популярні ці змагання серед боксерів-аматорів. Знаємо, що таких у наших львівських клубах є чимало спортсменів, які займаються і люблять бокс. Вони у вечірній, ранковий час підлаштовуються, приходять у зали, тренуються і покращують своє здоров'я. Ну, а хто вже відчуває свої сили і виходить сюди у ринг і пробує перемогти своїх опонентів. Остання хвилина цього поєдинку фактично зараз розпочнеться, і побачимо, хто проведе його, цей раунд у спурті, хто спробує здобути вирішальні залікові бали і таким чином перемогти. Нагадаємо, що це вагова категорія 63 кілограми. Зупиняє цей поєдинок рефері. Важко вже обом хлопцям, бачимо, що темп їхнього ведення бою знизився. Вже не так вдало вони переміщаються. Ні, це не був ні нокаут, ні нокдаун, це звичайне падіння. І зараз боксери продовжать цей поєдинок. До завершення залишилось менше 30 секунд. Більш впевнено Роман Поляков йде вперед. Напевно, хлопець відчуває, що в першому раунді, зокрема, він десь не мав такої відчутної переваги, тому зараз йому потрібно її нарощувати, і йому в деяких моментах це вдається. Так? Більш цю дистанцію у 3 раунди по 2 хвилини він проходить більш фізично підготовленим. Кінцівка все ж таки за ним. Так, зупиняє Айкас поєдинок. Йому необхідно поправити шолом. Помітно, що важко дихати Айказа вже зараз фізично. Але фактично в нас поєдинок вже завершився. Чекаємо лише на вирішальний гонг. Так, оплески для боксерів. І це в будь-якому випадку вони є обидвоє переможцями, тому що вони сьогодні вийшли таки у цей ринг, не маючи ні професійної підготовки, не маючи за собою багажу багаторічних тренувань, вони виходять і доводять свою силу, майстерність і те, що вони таки люблять цей вид спорту. Тому переможці, очевидно, вже є вони обидвоє. А хто саме у цьому протистоянні переміг, зараз дізнаємося вже після рішення суддів. А суддівська колегія була в такому складі: Вахула Василь, Софія Сокіл, Бандрівський Олег, судді першої категорії, рефері у рингу Іван Хом'як. Ну що ж, чекаємо на оголошення суддівських записок. Ну що, друзі, ми готові оголосити результати. Отож, в червоному куті Айкас Карібян, в синьому Роман Поляков, у нас нічия. Так, все здається закономірно. Перша частина поєдинку проходила за переваги Айказа Карібяна, а другому вже, і особливо в третьому раунді, перевага була таки за Романом Поляковим зі Львова. І судді досить справедливо віддали у цьому поєдинку нічию. Тож ми вітаємо обох боксерів з участю у цьому вечорі. Зараз відбудеться нагородження спортсменів. Не забуваємо про пам'ятну фотографію, яку обов'язково треба зробити із суперником і нагородами на рингу. Нагорода.
Ну, звісно, ну, ми вручаємо нагороду Антону, як нашому спеціальному гістю, почесному гостю. Бурхливі оплески, давайте. Не шкодуйте рук, ми тільки розігріваємось. А дехто вже на максимумі. Дехто вже на межі для того, щоб вийти і зірватися тут. Ну що ж, друзі, рухаємось далі. У нас друга пара, категорія 69 кілограм. Рефері в рингу Хом'як Іван. Я прошу перевести ваші погляди на екран. Зустрічаємо в червоному куті рингу Ярослав Яровий! Ну що ж, червоний кут займає Ярослав Яровий, а ми переводимо погляди на екрани для ознайомлення із його суперником. Ну що ж, друзі, до синього кута запрошуємо учасника фінального раунду 2 Володимир Марич! Ну що ж, у синьому куті Володимир Марич, і ми готові розпочати поєдинок за лічені секунди. Спостерігаємо, бійці концентруються і розпочинаємо.
Завершився перший раунд, бійці займають свої коти. Ярослав Яровий в червоному коті на сьогодні. Він 25 років має на сьогоднішній день. Боксом займається півроку. Боксерський клуб «Шквал». Тренер Ільницький Іван. Працює водієм баштового крану. Переводять подих суперники для того, щоб повернутись і показати, хто кращий. Що ж, у нас розпочинається другий поєдинок, другий раунд другого поєдинку, вага которої 69 кілограмів. Як бачимо, що у червоному куті, ви вже чули, від ринг-анонсера виступає Ярослав Яровий. Це хлопцю 25 років, він дуже активно провів перший раунд. Видно, що з величезним бажанням вийшов у цей ринг. Навіть попри те, що боксом він займається лише півроку. Чого не скажеш про його опонента Володимира Марича. Хлопець синього кота рингу уже 3 роки відвідує залу, 3 роки займається під керівництвом Романа Семенишина. Ну, але поки що не дуже відчутна ця технічно-тактична перевага. За рахунок бажання Ярослав Яровий досить впевнено проводить цей поєдинок і дещо йому таки вдається акцентовано, дещо нагадує трішки таку навалу, але це все проходить з часом. Щойно бачимо, пробував навіть знизу апперкотом пробити і це вже видно, що недаремно проходять його години, які він проводить у боксерській залі. У нас триває вечір боксу «Королі рингу». Нагадаю, що це боксери-аматори, які не пробували пороху в офіційних змаганнях, не змагалися за медалі чемпіонатів України, як вже ми про це згадували. З нас завершується другий раунд. Формула поєдинку 3 раунди по 2 хвилини. Вже бачимо, що сили покидають обох боксерів. За рахунок бажання, сили волі, вони таки доводять свою майстерність, свою профпридатність. І досить цікаво, що спеціальність обидвох спортсменів, якщо Ярослав Яровий – водій баштового крану, то Мариш Володимир – м'ясник. Ось така в нас сьогодні дуель. Завершився другий раунд. Ну що ж, повертається бійці в котам для того, щоб перевести подих. А я вам нагадую, що в синьому коті у нас Марич Володимир. Йому 26 років. Боксом займається 3 роки. Боксерський клуб «Львів». Тренер Семенишин Роман. Працює м'ясником. Сьогодні на рингу зустрілись м'ясник і водій баштового крану. Хто переможе, ми знаємо зовсім скоро. Бо зовсім скоро третій раунд. А й справді дуже швидко минули 2 раунди по 2 хвилини. Боксери зараз відпочивають. Їм ця кількасекундна передишка дуже і дуже потрібна, адже фізично треба передихнути, набратись повітря і, як кажуть, сконцентрувати всю силу і енергію на третій вирішальний раунд. Дуже якось так рівно пройшли ці 2 раунди і зараз, очевидно, буде вирішальна 2-хвилинка. Ну що ж, вболіваємо кожен за свого улюбленця. Нагадаю, ви спостерігаєте трансляцію у прямому ефірі на Наживо ТВ. Не перемикайте, в нас сьогодні дуже багато цікавих поєдинків і вагові категорії весь час будуть змінюватися. Єдине, що у ваговій категорії 69 кілограмів, такі популярні вагові категорії, ви побачите аж 3 бої. Ну, а в нас перший бій вагової категорії 69 кілограмів завершується між Ярославом Яровим, червоний кут, та Володимиром Маричем, синій. Бачимо, що навіть зупинив рефері у рингу Іван Хом'як цей бій, бо треба поправити шолом.
І пам'ятаємо, що така ж сама ситуація у нас була і в першому поєдинку, зрозуміло. В третьому раунді для обох боксерів це, напевно, як ковток свіжого повітря, такі легенькі паузи. Ну, дуже впевнено так йде вперед Ярослав Яровий, не завжди акцентовано, але за рахунок цієї активності постійно тримає в напрузі свого опонента і не дає йому провести акцентовану атаку. 30 секунд до завершення. Тепер вже просто навалою пішов Володимир Марич, і публіка вимагає завершити цей бій достроково. Відповідає все ж таки Ярослав, останніх сил. Дуже цікавий цей поєдинок. Хлопці вже ледь тримаються на ногах, але все ж таки ніхто не хоче здаватися. Кожен прагне перемогти. Немає сил вже на вирішальний акцентований удар в жодного боксера. Але тут вже судді будуть нараховувати кількість влучень. Такими хвилями таки зупиняє цей бій. І перший нокдаун ми бачимо у нашому турнірі. Відраховує Ярославу Яровому. Арбітер в рингу – це Іван Хом'як. Ну, а в нас завершились лічені секунди до завершення поєдинку. Чи вистачить Ярославу провести завершальну атаку? Так, він пробує це зробити. Все, завершився цей бій. Оплески для обох учасників, а ми чекаємо на рішення суддів. Ну що, друзі, третій раунд закінчено. Переможця знаємо за лічені секунди. Ну що ж, леді та джентльмени, друга пара у категорії 69 кілограм. Перемагає Ярослав Яровий! У яскравому і чесному поєдинку перемога. Народжує наш партнер, компанія «Босс Авто», Чопик Михайло. Не забуваємо про те, що зараз наші спортсмени отримують свої нагороди, зроблять пам'ятне фото, а потім організатори «Королів рингу» нагородять Михайла Чопика, представника компанії «Босс Авто». Джентльмени, посміхнемося на камеру для історії королів рингу. Ну, обіцяємо успіхів і до зустрічі зовсім скоро. Ну що ж, друзі, не зволікаємо, рухаємось далі. У нас третя пара, категорія 69 кілограм. Рефері в рингу Житков Василь. І прошу вашої повної уваги на екран. Я занимаюсь 1,5 года, тренируюсь у Ореста Мироновича Новика та у
Ну що ж, запросуємо на сцену в червоний кут Тарас Уіт! Тарас Уіт! Дивимось на екран далі. Всім привіт, мене звати Саша, і я працюю журналістом. В дитинстві я займався багатьма видами спорту, зокрема футбол і іншим видом спорту. Пізніше мені почав подобатися бокс, я спробував себе на тренуванні, і мене затягнуло. І до старшого покоління я обов'язково рекомендую займатися боксом, адже ті якості, які дає вам бокс, обов'язково пригодяться вам у житті. Хочу подякувати організаторам змагань «Королі ринг» за чудову можливість виступити та позмагатися зі своїм суперником. Леді та джентльмени, зустрічаємо в синій кут Олександр Ілляцевич! Друзі, у нас на черзі третій поєдинок сьогоднішнього вечора «Королі рингу» серед боксерів-аматорів. Це знову вагова категорія 69 кг. Раунду, категорія 69 кг. Прекрасна леді, і ми готові розпочинати. Це у нас змінився рефері у рингу, зараз це Василь Житков. Ну а що, зараз представляємо наших боксерів. Червоний кут рингу Тарас Від, 23 роки, боксом займається 1,5 року. Тренери Орес Лойко, Фенько Роман. І боксер є курсантом Національної академії сухопутних військ. Його нинішній опонент – це Олександр Ілясевич, більш досвідчений і старший опонент, йому вже 27 років. Боксом займається 2 роки, боксерський клуб «Львів», тренер Семенишин. І за спеціальністю – журналіст. Ну що ж, у нас перший раунд. І ми спостерігаємо, хто з боксерів краще підготувався. Знаємо, що цей вечір «Королі рингу» мав ще відбутися весною, але через, знаємо всі нам відомі причини, карантинні обмеження, усі фактично заходи були відмінені, і організатори перенесли його на осінь, тому думаю, що спортсмени у дуже зараз хороших ударів кілька наносить Ілясевич Олександр, так можна сказати, двієчкою спрацювала. Дуже гарно, високо тримають руки. По корпусу працює Олександр. Бачимо, що така в нього вже різностороння тактика. Якщо в попередніх поєдинках ми бачили деколи елементи навали, то тут хлопці намагаються технічно набагато різноманітніше працювати. З ударами в голову, по корпусу, відходити назад відразу. Тобто зберігати необхідну дистанцію. Так досить впевнено розпочав цей бій Олександр Ілясевич, журналіст за професією. Бачимо, що фізично хлопці двоє добре підготовлені.
рельєфи їхніх м'язів говорять про те, що зі спортом вони таки дружать. І сьогоднішній бій є перевіркою їх на психологічну та фізичну стійкість. Є також майстерні те, що вони здобули, відвідуючи боксерську залу. Ну що ж, підтримуємо обласні учасники. Ну що ж, миттєво сплив перший раунд. Нагадую, що у червоному куті у нас сидить Тарас Віт. Відновлюється після першого раунду. Тарас Віт, 23 роки. Боксом займається 1.5 роки. Тренери Лойко Орест, Фенько Роман. Являється курсантом Національної академії сухопутних військ. Ну що ж, бажаємо хлопцям наснаги для того, щоб в другому раунді продовжити цей яскравий поєдинок. І подивимось, курсант чи журналіст, де б вони зустрілись на рингу. Ну, якщо ви щойно бачили на повторах, то все ж таки перший раунд варто віднести до активу Олександра Ілясевича, тому що вдалося йому кілька хороших ударів провести, які досягли своєї цілі. Ну, звичайно, що рішення за арбітрами, але з того, що ми побачили, він досить акцентованіше проводить цей поєдинок, продовжує в тому дусі. Два удари і відразу відходить на безпечну для себе дистанцію. Не дає можливості провести атаку. Хоча бачимо антропометричні дані, в Тараса Віта все ж таки є більшими, він є вищий, в нього очевидно і руки дещо довше, але це не заважає на зручній для себе дистанції Олександру діяти і наносити влучні удари. Така невпевнена відповідь від Тараса. Добре захищається Олександр. Дуже багато вболівальників прийшли сьогодні у Судивоні, чинний клуб Малевич, підтримати своїх друзів, очевидно, родичів, адже в такому амплуа не так часто вони їх бачать на боксерському справжньому рингу, у справжньому поєдинку та справжньому турнірі. Тому я думаю, що усім цікаво. По корпусу продовжує працювати Олександр Ілясевич. Нагадаємо, що за спеціальністю Олександр журналіст, як сказав своєму такому перед матчем, перед інтерв'ю, перед боєм, що він з дитинства полюбляє спорт, різні види спорту. Ну, а зараз бокс його просто затягнув. Попередження отримує Олександр, те, що високо підняв ногу. Йшов в атаку Олександр, але досить вдало Тарас його зустрів і змушений був відступити все ж таки 27-річний боксер. Друзі, другий раунд. Яскраві спалахи протягом всього раунду. Це було цікаво. Що ж буде далі? А я нагадую, що у синьому куті у нас сьогодні знаходиться Ілясевич Олександр, 27 років. Боксом займається 2 роки. Боксерський клуб «Львів». Тренер Семенишин Роман працює журналістом. Мало хто знає, але побиття журналіста – це тяжкий кримінальний злочин. І сьогодні це один з небагатьох випадків, коли він не карається нічим, окрім нагород. Тому хто кого? Що ж, у нас розпочинається третій вирішальний раунд. Це вже у нас третій поєдинок сьогоднішнього вечора. Вага в категорії 69 кілограмів. Червоний кут від Тарас і його опонент Олександр Ілясевич. Від Тарас є курсантом на Академії сухопутних військ.
і займається він боксом 1,5 року. Його опонент, журналіст Ілля Севич Олександр, йому вже 27 років, він більш фізично зміцнілий, як бачимо, і в перші раунди показали, що дещо кілька більш акцентованих ударів йому вдалося, але він Тарас не відступає, він тримає свою фізичну форму, він все ж таки знаходить ці шпаринки і також досягає успіху. Віддати явну перевагу сьогоднішньому поєдинку ще комусь зарано. Однозначно, що зараз оця хвилина, яка завершилася, залишилася до завершення оцього поєдинку, буде, напевно, вирішальною. Так що дивимось, дуже фізично потужно виглядають обидва спортсмени. О, зараз атака така масована, відеолик від Тараса. Правда, добре захистився Олександр і небагато влучних ударів пройшли. Але що приємно побачити, що фізично гарно хлопці підготовлені. Вони в такому темпі розпочинали цей поєдинок і фактично в такому темпі його завершують. Тут треба віддати їм належне. От. Зупиняє Василь Житков. 25 секунд до завершення цього дуже цікавого поєдинку, як на мене, і досить таки рівного. Кому віддадуть судді? Ось, нарешті ми вже чуємо вболівальників, які активно підтримують своїх боксерів. Притискається до канату Олександр Ілясевич. Пробує клінчувати, але не вдається йому це. Так, у клінчі завершили цей поєдинок. Уже, друзі, третій раунд. За лічені секунди підводимо підсумки і нагороджуємо учасників. Ну і визначаємо переможця. Бачите, на повторах третього раунду більш таким активним видався цей раунд для Тараса Віта. Ну, що ж, друзі, ми маємо результати трьох раундів, зараз ми їх оголосимо. Отож, у поєдинку 69 кілограм між Віт Тарасом і Олександром Ілясевичем бойова нічия! Бурхливі обласки, підтримуємо учасників! Це круто! Бойова нічия! Запрошуємо до нагородження компанія «Аеровок» Мирославу Мургу, яка одночасно отримує подяку від організаторів «Королів рингу», від Романа Семенишина, зокрема. Учасники також отримують подарунки від бренду «Став». Це український бренд одягу, який підкорює серця молоді і не тільки. З 2013 року головне гасло команди «Ставай краще з кожним днем». Технології розробки випуску продукції безпосередньо вдосконалюються. І головна ціль – клієнти гідні найкращого. Львів, вулиця Дорошенка, 21. Ми запрошуємо учасників, нашого генерального спонсора і організатора до фотографії. Під ваші оплески! Дякуємо наживо ТВ за трансляцію. Прямі трансляції будь-якої події та складності. Наживо продакшн. Покажи себе світу в онлайні. Друзі, а ми не зволікаємо і рухаємось далі. У нас четверта пара, категорія 69 кілограм. Рефері в рингу Житков Василь. І ваша увага на екран. Нас щойно перекинула машина часу, але нічого, ми знову летимо в реальний теперішній час. Я так думаю, що Олександр там заважає хлопцям. Олександр, потім ще включимо. Thank you.
Ну що ж, запрошуємо в червоний кут рингу Дмитро Ленартович! Дмитро Ленартович на рингу в червоному куті, а ми переводимо погляди на екран. Запрошуємо в синій кут Олег Андріюк! Go! Олег Андріюк, підтримайте спортсмена. Лічені секунди до початку, настанови тренерів і підтримка глядачів. Друзі, ви спостерігаєте у прямому ефірі вечір боксу, королі рингу серед боксерів-аматорів. І у нас на черзі четверта пара. І це остання пара у вагій категорії 69 кілограмів. Рефері у рингу залишається Василь Житков. Представляємо наших учасників. Червоний кут рингу Дмитро Ленартович. 23 роки. 2 роки займається боксом. Дуже цікава у нього професія. Зварювальник. І його сьогоднішній опонент Олег Андріюк. 27 років суперником і 3 роки він вже на рингу. І от так вже практично з розбігу Дмитро стартував у цьому поєдинку. Не очікував, очевидно, Олег на такий напор зі стартових секунд, але пробує вдало захищатися. Просто нов стартовий спурт і, здається, хоче вирішити долю поєдинку вже в першому раунді Дмитро. І я не встиг навіть представити до кінця його опонента, як він почав його майстерно боксувати, переміщати по рингу від кута до кута. Ну, здається, зараз трішки відтіснив Олег свого суперника, зайняв центр рингу і вже пробує готувати свою атаку. Ну, але не надовго і Дмитро відповідає все ж таки Олег своїми акцентованими ударами. Не така легка пожива для Дмитра Олег Андріюк, який намагався вже в перші секунди деморалізувати своїм натиском опонента, але не вдалося. Зараз зауваження від Василя Житкова, занадто низько впускає голову Дмитро. Ну, але ми спостерігаємо за дуже цікавим першим раундом цього поєдинку. Це четвертий бій сьогоднішнього вечора. За перший раунд невідомо, яку кількість ударів викинули обидвоє суперників, але їх насправді дуже було багато. Відповідно, і сил витратили немало хлопців. Ок, удар ззаді. Знову зауваження від рефері, не можна повертатися. Добре ухиляється Дмитро. Знаємо, що під час таких замахів витрачається і багато сил та енергії боксера, тому десь це також є тактикою і майстерністю боксера, ухиляння від ударів, таким чином виснажування його.
Ох, непогана справа проходить в одну, по черзі в одного і в другого боксера, але пізніше відповідає відразу двома влучними ударами Дмитро Ленартович. Ух, хороша справа проходить удар. Якраз фактично зломано. Перший раунд за плечима. Займають кути для переведення подиху. А ми нагадаємо, що в червоному куті у нас знаходиться Ленартович Дмитро. 23 роки. Займається боксом уже 2 роки. Працює зварювальником. Тренер Михайло Стичик. Стичик Боксинг Клаб. Останні настанови від тренерів перед виходом у ринг на другий раунд цього поєдинку. Ну, перший, як ви бачили, він дуже пройшов так емоційно. Боксери атакували один одного з неймовірною швидкістю та силою. Таке враження, що хотіли в першому раунді вирішити долю цього бою, але не вийшло. І у нас розпочалася друга двохвилинка. І хлопці продовжують в тому ж темпі діяти. Дуже напористо знову стартував Дмитро Ленартович, зварювальник за спеціальністю. Дещо вище він за свого опонента. Ну і будемо відверті, і молодші на 4 роки. Молоді, можливо, тут молодість вже дається в знаки. І знову атака від нього, серія ударів. Не всі влучні, не всі акцентовані, але дещо проходить. Пробує по корпусу пробити. Клінчі. Втомився, очевидно. Олег за спеціальністю ресторатор тренується у Романа Семенишина. Ух, що по корпусу знову пробує пробити. Зустрічає його лівим, правим. Завершується у нас другий раунд. І знову зліва дістає Олег. Двоєчка проходить хороше. І пробує працювати по корпусу і з переходом на голову Дмитро Ленартович. Інколи йому це вдається, але добре захищається Олег. Прикладає руки до корпусу, і фактично такі удари не несуть для нього ніякої небезпеки. Завершальні секунди другого раунду. Так, завершився другий раунд цього поєдинку. І дивимось повтори. Оплески підтримки звучать спортсменам. Другий раунд закінчено. Поки хлопці переводять подих, нагадую, що в синьому куті у нас сьогодні я на сцені. Андріюк Олег. Йому 27 років, займається боксом 3 роки. Боксерський клуб Львів. Тренер Семенишин Роман, як сказав у відео, працює ресторатором. Отож, сьогодні у нас ресторатор проти зварювальника. Чия візьме, знаємо вже в третьому раунді, а точніше після нього. Зараз, як ніколи, потрібна підтримка вболівальників, адже хлопці вже і втратили трохи сили, і хоча по діях Дмитра Ленартовича не відчутно, що він втратив силу. Кожен раунд він розпочинає ось такої масованої атаки, спробує деморалізувати суперника. Ну, більш впевнено в рингу почувається Дмитро, представник червоного кута рингу. Займається він боксом уже 2 роки, хоча його
Опонент 3. Ну, важко зрозуміти. І ми до кінця так і не знаємо, яка активність занять у цих спортсменів. Тому що, як я вже і казав, це аматори, це не є їхній основний вид діяльності. Вони це роблять у вільний від своєї роботи час і на те, наскільки у них вистачає сил, бажання і часу займаються боксом. Тому оці цифри, хто 3 роки, хто 2 роки, вони не є прямо пропорційні до їхньої сили. Тому і очевидно, і останні тижні і місяці підготовки десь, напевно, були визначальними. Хто більше приділяв часу підготовці, той десь більш свіжіший і впевненіше виглядає сьогодні у рингу. У нас завершується третій і вирішальний раунд цього четвертого поєдинку. Нагадаю, сьогодні ви побачите аж 11 таких боїв. Відразу вам скажу, що буде цікаво, адже побачимо і вперше і жінок у рингу. Це так, у нас одна жіноча пара, вона, здається, буде шостою. Так що не перемикайте, дивіться, спостерігайте за прямою трансляцією. Дуже напружений цей поєдинок. Зараз бачимо, все ж таки, перевагою трохи більше володіє Дмитро Ленартович. І вже будемо чекати записок суддів, кому вони дадуть перевагу у цьому поєдинку. Ну, по активності віддаємо все ж таки Дмитру. Що ж, третій раунд. Оплески нашим учасникам. Підтримуємо їх. Це був достойний поєдинок. Все було яскраво, круто встояли на ногах. Трішки надавали один одному, але це такий спорт, тому зараз підведемо підсумки і оголосимо переможця. Хто? Ресторатор чи зварювальник? Зварювальник чи ресторатор? Хто кому що сьогодні приготував? Знаємо за лічені секунди. Також нагадую, що до нагородження ми запрошуємо Наталію Вуз, нашого спонсора, власницю This is Kava. Звісно ж, від організаторів Королів Рингу Романа Семенишина ми вручаємо подяку нашій Наталії Упс, яка і нагородить наших учасників. А поки що підводимо. Ну що ж, ми готові оголосити результати. Отож, у цьому поєдинку четверта пара, категорія 69 кілограм, перемагає боєць у червоному куті Дмитро Ленартович! Максимум оплесків, підтримуємо переможця. Гарно! Отримайте свої подарунки від This is Kava в обличчі Наталії Вуз. Не забуваємо про фотографію на пам'ять, якими ми були, до чого ми йшли і куди ми прийдемо. Отож, давайте зробимо цю фотографію разом із бійцями для історії Королів Рингу. Поки бійці покидають ринг, під ваші оплески нагадую, що ми висловлюємо подяку нашому генеральному спонсору компанії ТОВ «Аероблок», яка є абсолютним лідером і найбільшим постачальником газобетонного блоку торгової марки «Аерок» по всіх регіонах України. Продукція за своєю якістю відповідає найвищим вимогам вітчизняних та європейських стандартів «Аероблок». Для мене ця реклама дуже нативна, адже я тільки закінчив гараж, дякуючи компанії «Аероблок». Привіт! Ну що ж, друзі, рухаємось далі, не зволікаємо. П'ята пара, категорія 72 кілограми. Рефері в рингу Хом'як Іван. Ваші оплески. І переводимо погляди на екран. Леді і джентльмени, запрошуємо в червоний кут Максим Мельчук!
Червоний кут займає Максим Миленчук, а ми переводимо погляди на екран далі. Запрошуємо в синій кут королів рингу Кирилл Мишкуров! І працівник органів прокуратури. Ну тож представляємо червоний кут рингу. Маленчук Максим, 21 рік, боксом займається півтора року, тренується під керівництвом Ореста Лойка та Фенька Романа. Синій кут рингу Кирило Мишкуров, йому вже 27 років, боксом займається понад 4 роки. Тренується у боксерському клубі «Львів» тренер Роман Семенишин. І в нас за лічені секунди розпочнеться вже п'ятий поєдинок. Суперники готові. Останні настанови від рефері у рингу, а це знову Іван Хом'як. Він повернувся у ринг і замінив Василя Житкова. Що ж, перший раунд. Дивимося, спостерігаємо, хто в нас візьме контроль над цим поєдинком з перших секунд. Бачимо, що все ж таки у центрі рингу розмістився більш досвідчений Кирило Мишкуров, і він вже понад 4 роки займається цим видом спорту, і це навіть вже помітно з перших його рухів. Хоча опонент молодий, Максим Миленчук, 21 рік, вичікує поки що, приглядається до свого суперника і шукає шляхи для нанесення перших акцентованих ударів. Поки що така невеличка пристрілка йде у виконанні обох боксерів. Ніхто не наважується йти в атаку. Зауваження від рефері у рингу. Працюють боксери досить непогано, обидва гарно рухаються на ногах, переміщаються по рингу. Більш впевнено виходить це у Кирила. Він контролює цей бій, тримає в напрузі. Не проходить справа удар у Кирила. Перший раунд завершується, досить спокійно він прийшов, не можна віддати комусь перевагу, але таке враження, що це раунд-розвідка, на що спроможні суперники. Підтримуйте оплесками учасників, перший раунд за плечима, динамічно, яскраво, максимум енергії, подивимося, що буде далі. А поки що про бійця в червоному куті. Максим Миленчук, 21 рік. Боксом займається півтора роки, Національна академія сухопутних військ. Тренер Лойко Орест, Фенько Роман. Ну що ж, нормально тримаються хлопці. Хтось бере ініціативу, хтось контролює, хтось намагається переломити хід водій. Ну, ми подивимось, чим це закінчиться вже зовсім скоро. —
Ну що ж, боксери відпочивають у своїх кутах, отримують настанови від тренерів, як діяти далі, як шукати ключі до оборони суперника і, зрештою, перемагати у цьому поєдинку. У нас розпочинається другий раунд. І знову Кирило Мішкуров займає центр рингу і починає домінувати, починає атакувати і насідати на свого суперника. Молодому Максиму Миленчуку залишається захищатися і діяти на контратаках. Ну, як я вже і казав, тобто хлопці досить різний час проводили у боксерській залі. Для Кирила це вже, напевно, є основним хобі і справою, однією справою його життя, адже якщо вже більше 4 років, майже 5 ходиш до зали, то це вже спосіб життя твій і, відповідно, це вже ти отримуєш певні навики і ставиш перед собою певні завдання. Безумовно, одним з таких завдань, напевно, для Кирила є і перемога у сьогоднішньому турнірі перед такою кількістю вболівальників, перед телеглядачами. От зауваження від рефері у рингу Івана Хом'яка, не можна повертатися спиною до суперника. Так, от справа непогано, здається, зараз проходить і гарно зустрічає Максим Миленчук. Дуже напружений цей поєдинок, важко розгледіти чіткі потрапляння від обох боксерів, дуже всі акцентовані на голову, ніхто не пробує. От щойно перша така спроба перевірити по корпусу від Кирила Мішкурова, але вона не досягла своєї цілі. Занадто велика дистанція між спортсменами для Кирила. Максим її, очевидно, тримає, йому вона є вигідна. Він дещо вищий, в нього довші руки, і на цій дистанції йому набагато зручніше діяти. Він розуміє, що ближній бій підпускати Кирила не можна, адже тут він себе краще почуває, як бачимо щойно. Тому десь отака тактика від Максима є виправданою. Другий раунд завершився. Облоцький бій. Нагадую, що в синьому куті у нас Кирил Мішкуров, якому 27 років. Він займається боксом уже 4 роки. Боксерський клуб «Львів». Тренер Семенишин Роман. Працює в органах прокуратури. Попереду у нас третій раунд. Ну і подивимось, хто з чого зліплений і в якого сьогодні бійця фортуна повернулась обличчям. А може і бійцівська нічия. Третя дохвилинка розпочинається 5-го за ліком поєдинку сьогоднішнього вечора боксу. Ну, якщо підсумувати два перших раунди, важко комусь віддати з боксерів перевагу. Знову ж таки, бачимо, як на великій дистанції продовжує тримати Максим Миленчук свого суперника, не підпускає на близьку відстань. От таким лівим джабом весь час його притримує в стилі Володимира Кличка. Власне, і через те, що через оцю тактику, яку обрав Максим Миленчук на цей бій, ми бачимо невелику кількість її ударів, тому що він не підпускає на близьку дистанцію свого опонента, більш титулово досвідченого, скажімо так, Кирила Мішкурова, але інколи отакими от киданнями, хіба що пробує Кирило десь добратися до Максима, але відповідь отримує завжди. От, непогану атаку спробував вже на серію ударів і Максим Миленчук провести. Зліва пробує по корпусу, справа в голову Максим. Але, перепрошую Кирило, але не проходить це у нього, тому у нас
продовжується цей поєдинок і фактично от успіху приносить Максиму Омеленчуку ця його вибрана правильна дистанція. До завершення поєдинку лишилось 10 секунд. Ось, можливо, хтось ще наважиться на акцентовану атаку. Підтримайте бійців, лічені так, секунди до кінця, нехай іде, ваш заряд передасться їм. Іде в атаку трошки більше Кирило. Він розуміє, що це завершення поєдинку і треба перемагати. Так, завершився бій, вітаємо хлопців. Ми підводимо підсумки, бійці розходяться по своїм кутам. Менше хвилини для того, щоб нагородити учасників п'ятої пари. Сьогодні в цьому бою нагороджує компанія «Став» в обличчі Богдана Мацаляка. Самого ж Богдана нагороджує Роман Семенишин, організатор вечору боксу «Королі рингу 5». Ну що ж, запрошуємо бійців до рефері. Ми готові оголосити переможця п'ятої пари. У категорії 72 кілограми перемагає боєць синьому рингу Кирил Мішкуров! Запрошуємо учасників для вручення нагород, подарунків від наших спонсорів «Став» в обличчі Богдана Мацеляка. Сам Богдан нагороджується Романом Семенишином. Подякую і пам'ятним фото з бійцями в рингу для історії королів рингу. Джентльмени, тепер просимо стати поруч з бійцями і сфотографуватись разом. Ну що ж, друзі, а ми дійшли до середини екватора нашого заходу. І для того, щоб трішечки творчо його розбавити, ми оголошуємо невеличку паузу, яку заповнить собою і своєю харизмою, і своїм талантом фронтмен гурту «Мері».
воно, знаєте, життя. І дивимось на екран. Зустрічаємо в червоний кут рингу Наталія Басо! Наталія Васьо в червоному куті ринга. Ну що ж, увага на екран. Ну що ж, зустрічаємо в синьому куті рингу Мар'яна Тімківа! Ну що ж, консерваторами можна назвати тих, хто вважає, що бокс – це не для жінок. Ні-ні, мені здається, саме те, що треба. Єдине, що скоро Роману Семенишину поступлять прохання організовувати королеви рингу. А поки що все в порядку. У нас поєдинок двох жінок. І виберіть свого улюбленця і вболівайте за нього. Успіху бійцям. Зовсім скоро розпочинаємо. Друзі, ось вона родзинка сьогоднішнього вечора боксу «Королі рингу». Це жіночий бій. Як вже сказав рінг-анонсер, вагу не озвучується. Але хто не в курсі, дуже... у 1999 році вперше був поєдинок на рингу чоловіка з жінкою. В той самий поєдинок перемогла жінка. Тому не треба дуже з того посміхатись. Але сьогодні все по правилам. Дві леді, і ми готові розпочинати. Як я вже казав, розпочинається жіночий бій, і ми представляємо наших учасників. Це Наталія Васьо, червоний кут, 32 роки, боксом займається 2 роки і тренується у клубі «Бастіон». Тренер Віталій Галімурка, спортивний журналіст. Сьогодні у суперниці їй дісталася Мар'яна Тимків. Їй 24 роки, боксом займається 1 рік, тренується у Романа Семенишина. Ну що ж, і ми бачимо, цей бій розпочався. Дівчата отримали настанови від своїх тренерів.
досить цікаво. І так лівим джабом Наталя тримає свою суперницю на дистанції, не підпускає її до себе близько і пробує справа завдавати влучного удару. От ми чуємо, активізувалися вболівальниці. Дівчата, просили підтримки, давайте поаплодуємо їм. Це все-таки дві леді на рингу, сьогодні один-єдиний бій. Тому підтримуйте, дайте їм енергії, повірте, бійцям це важливо. Ну, поки що таких емоцій від болівальників не на запитання, за кого ти гарно відповісти, ми за красу. Адже жіночий бокс – це красиво. Бачимо, що не перепочивають ні на секунду. Безперебійно наносять удари. Більше так вправно це, очевидно, вдається Наталії Васьо. Хоча вона весь час відступає, як кажуть, заткує по рингу, але в той час наносить і свої удари. У нас завершується перший раунд, 30 секунд. Ну що ж, обов'язки, перший раунд, жіночий поєдинок. Так, дещо коротше. Рекомендація психолога дівчатам уявити, що це суперниця, яка відбила твого хлопця. Це і тоді все стане на свої місця за 15 секунд. Нагадую, що у червоному куті у нас Наталія Васьо. 32 роки, боксом займається останні 2 роки. Боксерський клуб «Бастіон», тренер Галімурка Віталій. Вона працює спортивним журналістом «Плей-Про». Ось така інформація про бійця у червоному рингу. Ну, а далі побачимо. Другий раунд уже зовсім скоро. Бачите на своїх екранах Наталію Васьо, спортивний журналіст. На практиці, вона, в теорії, вона дуже добре знає, як повинні себе поводити в рингу боксери. Неодноразово, очевидно, писали про боксерські поєдинки і аналізували їх. А тут вже треба спробувати і на практиці, як кажуть, понюхати цього пороху і поту, і відчути все ж таки зсередини. Ну що ж, у нас вже другий раунд. Чуємо, як Віталій Галімурка, тренер Наталі Васьо, постійно показує, підказує, щоб вона діяла лівою, але ми бачимо, що тут і права пішла в рух, і ліва, тобто і весь час за 10 секунд, мінімум 10 ударів наносять дівчата, ну невідомо, які потрапляють до цілі, але дихати, очевидно, після цього їм вкрай важко. Активізувалась публіка, підтримує своїх улюбленців. Справжнє шоу, окраса сьогоднішнього вечора, оцей жіночий бій, я думаю... Круто, підігрівайте їх, ви їм даєте енергію, вони ж як пружинки, стискаються і розжимаються. Я думаю, що організатори це врахують і наступних вже своїх вечорах, коли будуть проводити серед боксерів-аматорів, ми побачимо не один такий жіночий запати поєдинок. Ми чуємо суперактивних вболівальниць, які кричать, ти можеш її нормально дати! Бачимо, що молодість трохи бере гору, адже Мар'яна Тимків аж на 8 років молодша за свою суперницю. Але в нас суперкруто, таки... опуски, другий раунд, зближимо, все щасливо, вірне. Видно, що гаряче на рингу і не тільки. Розійшлись не на жарт. У нас ще попереду третій раунд, і ми побачимо, що ж візьме верх. Емоції, техніка чи холодний розрахунок. Нагадую, що у синьому куті у нас Мар'яна Тимків, яка на промо-відео сказала, підтримайте мене і отримає свою підтримку в залі. Боксом займається один рік. Боксерський клуб «Львів». Тренер Роман Семенишин працює у сфері нерухомості і логістики, а також візажист. Безперечно, це плюс. Якщо сьогодні хтось програє з сильними пошкодженнями, на завтра будеш як лялечка, бо боєць у синьому куті рингу – візажист. Так і хочеться сказати, зашпаклюємо будь-що. Маємо протистояння у рингу спортивного журналіста та візажиста.
хто переможе, хто кому піднімлять руку у цьому поєдинку. Залишається поки що інтрига, але мені здається, що більш дало ці два раунди провела все ж таки Наталія Васьо. Чи вистачить її сили на третій раунд? Все ж таки молодість зможе взяти свою верх, але дивимося, і Наталя, знаємо, що дуже відповідально відвідує залу боксерську, тренується, тому вважаю, будемо дивитися, як завершиться і третій раунд цього поєдинку. Ох, хороший поки що проходить удар зараз, і відразу реакція публіки на ці дії. Пресингує свою суперницю Мар'яна Тимків. Вона добре розуміє, що перші два раунди не варто занести її до активу, тому шукає щастя в атаці. Ось такими відразу двома перчатками наносить удар. Отримує зауваження від рефері у рингу. Фактично весь бій прийшов у такій напористій атаці Мар'яни. Наталя її постійно зустрічає, але зустрічає вправно. Зустрічає лівим джабом і інколи і праву руку застосовує. Підтримуйте спортсменок. Секунди. Не шкодують рук. Вони не шкодують нічого. Заради перемоги. Все. Оплески для дівчат. Бурхливі оплески. Це видовищно. Дякуємо дівчаткам. Наталія Васильова, Яна Тимків. Розходиться по кутам. Обіймій тренери своїх вихованок. Це щось. Зараз будемо визначати, хто переможець. А я коротко скажу, що нагороджує Вікторія Вірт, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка світу і Європи серед юніорів. Сьогодні тут з нами. Її, в свою чергу, зразу не відходячи від рингу, нагороджує Роман Семенишин, організатор вечору боксу «Королі рингу». Ми збираємо результати, дівчатка готуються. Ну, секунди. Ну що ж, ми маємо результати в категорії жінки. Шоста пара. У нас бойова нічия. Наталія Васьо, Мар'яна Тимків. Подякуйте одна одній за бій. Наталія Васьо візьме інтерв'ю в Мар'яни, а Мар'яна зробить безкоштовний макіяж для Наталі на завтра. Нагороджує Вікторія Вірт, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка світу і Європи серед юніорів. Пам'ятне фото під ваші оплески для історії. Дві леді, дві красунечки сьогодні зустрілись на рингу, не пошкодували рук, енергії. І я впевнений, що вони задоволені, і що королі рингу – це тільки початок. Адже, нагадую, у цьому виді турнірів змагаються люди з різних галузей, напрямків та професій. Такі турніри розповсюджені по всьому світу. І в Україні, зокрема у Львові, їх організовує Роман Семенишин. І ми продовжуємо. Отож, друзі, сьома пара, категорія 75 кілограм. Рефері в рингу Житков Василь. Ваша увага на екрани. Поїхали. Запрошуємо в червоний кут рингу Олександр Артамонов.
Ваша увага на екран. Ваші обласки, запрошуємо в синій рингу Назар Шурмак! На рингу Назар Штурмак і Олександр Артамонов. Друзі, перший раунд. До початку лічені секунди. Ви маєте змогу спостерігати на передбойові настанови тренерів. І майже розпочати. А в нас на рингу ви бачите боксерів сьомої пари. Це вагова категорія 75 кілограмів. Вечір боксу королі рингу набирає обертів. Ще попереду у нас велика частина поєдинків. Можливо сказати, що щойно пройшли екватор. І ми представляємо учасників цього поєдинку. У червоному куті рингу Олександр Артамонов. 27 років, боксом займається 4 роки. Тренер його Іван Хом'як. Працює в IT-сфері. Його суперник, дещо молодший за нього, 23-річний Назар Штурмак. Боксом займається 3 роки, теж немалий період часу. І тому поєдинок обіцяє бути дуже цікавим у виконанні цих спортсменів. Тренується у боксерському клубі «Львів» тренер Семенишин Роман. І працює боксер в охороні. Ох, тільки що справа, нехороший удар проходить від Назара Штурмака. Так розмашисто б'є він. Ну, це вже досить нелегка вагова категорія. Тут удари можуть мати і певні наслідки. Тому спортсменам треба бути надзвичайно уважними і пильнувати, аби не пропустити удару. Наразі ми побачили за 6 поєдинків лише один нокдаун. Боксери максимально підготовлені до поєдинків. Дивимося, як буде розвиватися цей бій. Назар Штурмак зараз захищається. Двадцятисемирічний Олександр Артамонов намагається захопити ініціативу, але все ж таки отримує відповідь непогано від Назаря Штурмака. І цей бій однозначно зараз проходить у дуже такому рівному темпі. Боксери обмінюються ударами, обмінюються перевагою. І перший раунд провели без так званої розвідки. Відразу в атаках і обидвоє заслужили певні бали. Зараз внесуть в перерві тренери певні корективи у їх діях, і ми побачимо в другому раунді вже, думаю, дещо видозмінену тактику. Знову справа непогано проходить удар від Назара Штурмака. Підтримайте бійців, це видовищний раунд. Однозначно, що достойно, швидко і сильно. Нагадую, що у червоному куті рингу у нас Олександр Артамонов, 27 років, займається боксом 4 роки, тренер Хом'як Іван, IT-сфера.
Готові продовжити поєдинок наші боксери. Розпочинається другий раунд. Нагадаю, що формула цього бою – 3 раунди по 2 хвилини. Назар Стурмак продовжує більш акцентовано проводити свої удари. Дещо невеличка перевага відчувається в його діях. Вичікують спортсмени. От знову справа проходить. Непоганий удар від Назара. Наразі добре працюють ноги у спортсменів. Вони в більшості випадків ухиляються від атак своїх опонентів. Зліва пробує пробити Назар Штурмак. На 4 роки молодший від свого опонента Назар. Пропоную підзарядити більш рухливим. От зараз непогано б'є по корпусу з переходу у голову. Кілька серія ударів пішла. Знову по корпусу пробує пробити. Захищається Олександр. Відповідає кількома ударами. Як і перший раунд, другий можна більш до активу все ж таки занести боксера з синього кута. Вичікують спортсмени, такими спуртами діють. Ну, а в нас вже позаду фактично два раунди. Два раунди і залишилася ще одна двохвилинка, яка і визначить переможця в цій категорії. Обласним бійцям другий 75 кілограмів. Підійшов до завершення, в нас 60 секунд до третього. І я вам розкажу трішки про бійця у синьому куті. Назар Штурмак, 23 роки, боксом займається 3 роки. Боксерський клуб «Львів», тренер Роман Семенишин. Працює в охороні готелі «Стер». Ну що ж, сьогодні в нас охорона проти IT. Ну, я вам хочу сказати, це не ті айтішники зараз, не ті. Не те слово, і все буде зовсім кепсько. Тому давайте, а як воно буде сьогодні, ми подивимося через декілька секунд у третьому раунді королів рингу у категорії 75 кілограм. Олександр Артамонов проти Назара Штурмака. Третій вирішальний раунд, друзі, вагова категорія 75 кілограмів. Ну що ж, хто переможе? Представник IT-сфери Артамонов Олександр, 27 років, чи охоронець Назар Штурмак? Ну, вирішальна двохвилинка, у кого більше сили, у кого більше майстерності, хто більше поту залишив у залі, це і, очевидно, стане переможцем. Ну от, бачимо, непогані атаки такі проводить Назар Штурмак. Клінчує Олександр Артамонов. Добре відчуває, що зараз може отримати серію ударів, тому затримує свого опонента. Ну, скажімо так, нагадую, це третій раунд, можна підігріти бійців. Давайте підігріємо, хто за кого. Ваша підтримка, ваші оплески, ваші вигуки дають енергію. Повірте, навіть коли залишається 30 секунд, ще можна дозарядити акумулятор і розрядитись суперника так, щоб був хоча б якийсь сьогодні нокаут, а? Будемо відверті, що ось ці два хлопці б явно не загубилися і в дорослому боксі, не серед аматорах. Могли би спробувати свої сили, скажімо, чи на чемпіонаті Львівської області. Адже бачимо, що рівень їх підготовки є досить таки і досить непоганим. Але наразі для них це лише хобі, лише улюблене заняття. І знову справа від Назара проходить непоганий удар. Ну, можливо, це мені видається, але все ж таки я більше влучних ударів нарахував у представника синього кута. І
і віддав би йому перевагу, ну, але суддів є як мінімум троє, і вони визначають, і їм краще видно більш влучні удари від суперників. Третій раунд, ваші опуски. Вітаємо боксерів, завершення цього поєдинку. Ми підводимо підсумки, а мій особистий підсумок. Іду працювати в IT в готелі Дністер, охороні не хамлю. Буквально декілька секунд оголосимо переможця. Ну що ж, друзі, ми запрошуємо до рефері наших бійців. Ми готові оголосити переможця. В категорії 75 кілограм між Олександром Артамоновим і Назаром Штурмаком перемагає Назар Штурмак! Ваші обласні переможця, нагороджує його Євгеній Кланов, кофаундер Digital Design Studio 5Cube. Запрошуємо для нагородження, а також для колективного фото. В свою чергу Роман Семенишин нагороджує Євгенія Кладова подякою від «Вечір боксу Королі Рингу». Ну, а я нагадую, що «This is Kava». Дякуємо за підтримку у Львові. Є лише одне місце, де цукровий дощик може попасти в твоє капучино. Цікаві книжки та ігри для дітей і дорослих. «This is Kava». Ти завжди знайдеш чим зайнятися і провести весело час. Ватка 54. Раді вас бачити кожного дня. Ну і знову брехливих облесків! Учасники сьомого поєдинку. Час впливає дуже швидко, тому ми раціонально ним розпоряджаємось і рухаємось далі. Восьма пара, категорія 81 кілограм. Рефері в рингу Житков Василь. І ми запрошуємо всіх глядачів перевести погляди на екран. Ярослав Єгоров! Запрошуємо в червоний кут. Олуськи! Ярослав Ігоров, червоний кут рингу. Переводимо погляди на екран. Запрошуємо в синій кут Ден Шаміль!
синьому куті Ден Шаміль. А ще ж обоє бійці в прекрасній формі готові вийти і зустрітися обличчям до обличчя із своїми страхами, силою і можливою перемогою. Що сьогодні візьме верх, ми знаємо за лічені секунди. Перший раунд. Ну що ж, друзі, війдуть важковаговики, і ми добрались до вагової категорії 81 кілограм. І тут в нас чекає дуже цікаве протистояння між Ярославом Єгоровим та Деном Шамілем. Ну, боксери, скажімо так, різні вікова категорія. Ярослав Єгоров, йому лише 21 рік, і він є курсантом Національної академії сухопутних військ, представник Червоного кута рингу, боксом займається півтора року. Натомість Ден Шаміль з таким цікавим прізвищем, йому вже 29 років, щоправда, боксом почав займатися лише в 28 і лише один рік займається цим видом спорту. Тренується у Романа Семенишина, він є приватний підприємець і діджей. Ну що ж, бачимо, Ден відразу пішов так в атаку, на правах, як кажуть, старшого брата. Взяв під контроль ринг і пробує нав'язатись свій бокс. Ну, спортсмени не багато часу займаються цим видом спорту. Подивимось, що вони могли опанувати, яку тактику, яку техніку і яка, зрештою, у них фізична підготовка. Поки що Ден так просто насувається на свого суперника, але молодий Ярослав Єгоров вдало працює. Якщо маєте слово говорити, аплодуйте йому, підтримайте його, посвистіть, покричіть, дайте їм чути, що ви поруч. Це тільки перший раунд, але вже в ньому може багато чого статись. Тому вболівайте і заряджайте. Ну що ж, перша половина першого раунду завершилась. Нагадаємо, що поєдинки тривають по 3 раунди по 2 хвилини. Активізувалися і наші вболівальники. Вже пішла така гучна підтримка боксерів, чого не було відчутно ще на початку вечора сьогоднішнього, який проходить у нічному клубі «Малевич». Нагадаю, це вечір аматорського боксу «Королі рингу». Він вже вп'яте проводиться у нашому місті. І є добрі традиції цих змагань, і вони і надалі будуть продовжуватися. Але вже бачимо, скільки по-шутовськи, перший раунд. За плечима два енергетика, дві пружинки розряджені, трішки від зарядки, і другий раунд за плечима. Нагадую, що у червоному куті у нас Ярослав Єгоров, 21 рік. Боксом займається півтора роки, Національна академія сухопутних військ. Тренери Лойко Орес, Фенько Роман. Змагаються сьогодні вони восьмою парою у категорії 81 кілограм. Ще декілька настанов від тренерів, легкий перепочинок і другий раунд попереду. Настанова від Романа Семенишина, бачите на екранах, говорить своєму підопічному, як діяти. Цікаво, чи спрацює це зараз у другому раунді. Суперник вже готовий. Ярослав Єгоров першим вийшов до центру ринду і готовий продовжити цей бій. Ну що ж, друзі, другий раунд. І знову він в тій самій тактиці. Да, Ден Шаміль насуває просто на свого суперника. Тут вже починає Ярослав Єгоров клінчувати. Дещо переводити подих, як кажуть. Знову клінчі. І зауваження від рефері у рингу Василя Житкова. У такі розмашисті удари від Дена Шаміля. Але поки вони не доходять до своєї цілі. Серія ударів від Ярослава, але
на перший погляд вони не мали певної сили і влучності, тому і не мали певного результату досягнення своєї цілі. Тому десь поки що вже бачимо, що сили покидають спортсменів, особливо це відчувається у молодого Ярослава Єгорова, все більше ми бачимо його в клінчі. А це лише екватор. Екватор – це лише завершується другий раунд, а попереду ще третій. Чи вистачить сил у молодого спортсмена, який займається боксом лише півтори роки? Побачимо обов'язково вже у третьому раунді. Нагадаю, що це вже восьма пара. Ми сьогодні бачимо, і Ден Шаміль продовжує йти в атаку. Вже такі борцівські захвати у нас виходять тут на рингу. Будь-що спортсмени хочуть перемогти у восьмій парі. Вагова категорія 81 кілограм. Ну що ж, у нас завершився фактично другий раунд. Так, чекаємо на вирішальний раунд. Другий раунд хочемо. Подякуємо бійцям за видовище. Поки вони відпочивають, скажу вам про бійця у синьому куті рингу. Гуляєв Денис, 29 років. Боксом займається один рік. Боксерський клуб «Львів», тренер Семенишин Роман, приватний підприємець, діджей. Ось таке поєднання. Сьогодні два бійця у вазі 71 кілограм з'ясовують, хто ж станом на сьогодні на рингу королів рингу найкращий. Завершується восьма пара вечора боксу «Королі рингу». Їх сьогодні буде 11 таких поєдинків. Тож, друзі, спостерігайте за нашою трансляцією. Я думаю, що ще багато цікавого ви побачите. Тому в нас ще попереду поєдинки у ваговій категорії 85 кілограмів, 91 кілограм та плюс 91. Це найцікавіше, це суперважкі категорії. І там я бачу досить цікавих і бійців далі також. Так що вечір боксу триває, а в нас зараз восьмий поєдинок і третій раунд. Третій раунд між курсантом Ярославом Єгоровим та діджеєм Деном Шамілем. Спортсмени обрали тактику на цей поєдинок і не відступають від неї. Фактично пробує Ярослав проводити такі ліва-права двіючки. Не завжди вони доходять до цілі, але все ж таки це фактично основа його сьогоднішнього ведення боксу. Знову клінчі. Все-таки бракує сили боксерам. Вони ще не знають, як розподіляти їх на весь поєдинок. Очевидно, виклалися. Продовжує так дуже розмашисто бити Ден. Вимушена пауза у нас по поєдинку. І все ж таки відраховує Василь Житков. Перший нокдаун у цьому поєдинку Ярославу Єгорову. Зважаючи на час, який залишається, пропоную за своїх фаворитів. Будь ласка, ваші оплески нашим учасникам. Третій раунд зараз може бути розв'язка. Десь вдалося. Зараз йде в атаку. Ярослав Єгоров пробує відквитати цей нокдаун, який відрахували йому. Пробує, все ж таки не виходить, але йде в атаку кінцівка раунду. І кілька ударів таким здається йому завдати. Невідомо, чи це допоможе йому у цьому поєдинку. Підтримайте! Подякую йому за цю активність. Так, проходить справа, зараз непоганий удар. Ну, непросте завдання у рефері буде визначити тут переможця. Все, лічені секунди, так, і завершується цей бій. Друзі, ваші оплески. Оплески для наших учасників. Оки судді рахують бали, ми дякуємо вам за таку підтримку, це видово.
Горій 81 кілограм, рефері рингу Василь Житков. Готуємо подарунки. Розкажу вам, що нагороджуватиме Тишковець Андрій, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон України серед дорослих, для якого вже Семенишин Роман підготував подяку, і всі вони разом зовсім скоро фотографуються на загальному фото. Ну, але перед тим ми оголосимо, хто ж переміг у цьому поєдинку. Ну що ж, ладні джентльмени, категорія 81 кілограм, восьма пара, перемагає боєць в синьому кузіні Дан Шабі! Тишковець Андрій вручає нагороду як майстер спорту міжнародного класу, чемпіон України серед дорослих, разом із Романом Семенишином, який вручає подяку Тишковець Андрію. Ну а тепер всі разом на фото із... Давайте випускаємо, проведемо учасників. Дякую, видовищний бій, восьма пара. Ну, якщо ви готові, а вони, звісно, вже давно готові, дев'ята пара, категорія 85 кілограм. Рефері в рингу Хом'як Іван. Увага на екран. Зустрічаємо в червоний кут рингу Сурен Мгламян! Сурен Мгламян! Червоний кут рингу! Друзі, увага на екран! Запрошуємо в синій кут рингу Остап Вергун!
Ну що ж, синій кут займає Остап Вергун, і ми готові розпочати перший раунд. Лічені секунди, приготування на станови. Дівчина із цифрою перший раунд. І вболіваємо за своїх фаворитів, підтримуємо обох. Рух і гаряче зараз буде. 85 кілограмів, вагова категорія. Одні з найдосвідченіших боксерів на рингу – це Сорен Гламян, 27 років, та Остап Вергун, 21 рік. Сорен, до речі, займається вже цим видом спорту 7 років. І дійсно, в нього майстерності достатньо, аби продемонструвати бокс високого гатунку. Знаємо, що він навіть і раніше, по молодших віках, пробував себе і в якихось офіційних там чемпіонатах в області і проводив свої поєдинки. Тому я думаю, що не так просто буде Остапу Вергуну, який каже, що він в більшості є самоучкою, хоча знаємо, що його тренером є Олег Бандріївський. Лише 21 рік, тут за рахунок молодості є певна перевага в Остапа Вергуна, або Сорену Гламяну вже 27 років. Ну що ж, досвід проти молодості, хто ж переможе? Бачимо, тактично діють спортсмени, гарна стіючка, рухається по рингу. Перший раунд, побачимо, у якій формі на даний момент перебуває Сорен і в якій формі перебуває Остап. Зараз непогана атака від Сорена. Пробую відповісти Остап. Наразі Сорен добре захищається. Вичікую, вичікую атаку. Так, ліва-права, не проходить. Знову нащупує лівою і правою, завдає ударів Сорен. Так, відчувається, що в боксера є поставлена непогана техніка. Контролює цей поєдинок Сорен Гламян. Тримає високо руки. І бачимо, що наскільки різнопланові у нього удари. Лівий, правий, знизу, по корпусу, притискає до канатів. Сьогодні поки що ми ще такого рівня боксу не бачили. Цікаво, як завершиться цей поєдинок. Наразі Остап... Перший раунд, ваші обласки, достойно, яскраво, вичікує свого шансу. Завершився перший раунд. Бійці відпочивають кожен у своєму куті, а я вам скажу, що у червоному сьогодні Сорен Гламян, 27 років. Боксом займається 7 років, тренер Семенишин Роман. І сьогодні серед всіх учасників це один із найдосвідченіших учасників. Ну що ж, дивимося, що буде далі. Попереду другий раунд. Бажаємо бійцям успіху. Роман Семенишин дає настанови Сорену Гламяну, порадилися в рингу, як діяти вже у другому рангу, аби досягти успіху. І бачимо, що вже боксер готовий втілювати, задумати у реальність. Чи вдасться, це все залежить також від суперника, наскільки він дозволить це зробити Сорену. Пішов в атаку зразу з перших секунд, Сорен хоче... Вже акторські майстерності проявляє Остап. Бачимо, вдало ухиляється наразі спортсмени від ударів. Добре рухається, дуже добре рухає, працює корпусом. А зараз зліва по корпусу, справа. І проходить удари від Сорена Гламяна. Знову непогано влучає справа, знову працює по корпусу. Аперкот! Така серія ударів прийшла від Сорена Гламяна. Невідомо, наскільки його вистачить його активностей. Давайте, давайте, вболівайте, бійцям це важливо.
сидіти в залі, аплодувати не так складно, як стояти на рингу і тримати честь, тримати удар і ще й дати здачу. Ну, можна сказати, повністю контролює цей поєдинок Сорен Гломян. Другий раунд проводить ще впевненіше, ніж перший. Чимало ударів досягає своєї цілі. Притискається до канатів зараз Остап Фергун. Розуміє, що важко підібрати йому якісь ключі, аби нанести такого, бодай одного влучного, сконцентрованого, хорошого удару. Завершується другий раунд. Зараз маємо попередження для Остапа Вергуна. І продовжується другий раунд. І проходить кінцівка раунду, яка лише гонг рятує фактично Остапа Вергуна. Дуже вдала кінцівка для Сорена. Відпочинок 60 секунд. А Остап Вергун у нас сидить в синьому куті. Ставчани, 21 рік, займається боксом 5 років. Тренер Бандрівський Олег. Апаратник на заводі на даному етапі працює Остап. Маємо ще третій раунд для з'ясування питання, хто сьогодні король рингу. Далі буде. Лічені секунди розділяють нас між цим раундом. Що ж, у нас поєдинок триватиме у такому темпі і надалі, з таким розвитком, то я думаю, що питання у переможця не виникнуть нікого, але не забувайте, що це бокс, 85 кілограмів вагова категорія, і тут долю поєдинку може вирішити будь-який один акцентований удар. Тому спостерігаємо, як розвивається цей бій. Сорен іде впевнено в атаку, впевнено йде завершувати перемогою цей поєдинок. Зрештою. Що запропонує нам Остап Вергун наприкінці в ці бою? 21 рік цьому молодому боксеру. Наразі він намагається ухилятися, але як бачимо, скільки ударів доходять своєї цілі і по корпусу, і в голову. Атакує, притискає до канатів, наносить асфальтовані удари Сорен Гломян, що більше і впевненіше, що він себе почуває у рингу. Він розуміє, що цей поєдинок він виграє. Лише питання залишається, як вболівальники вимагають нокдауну. Чи вдасться йому це зробити? Поки що питання. Залишилось 30 секунд третього раунду. Втомився і Остап Вергун захищатися. Виснажливий цей бій для нього. Зрозуміло, що хлопці не мають досвіду виступу в таких турнірах, тому десь воно і дається в знаки. Десять секунд, допуски. Давайте, підігріть їх. Підтримуйте бійців. І третій раунд. Сорен Гломян, Остап Вергун. Розходиться по котам для того, щоб ми підрахували результати і вручили нагороди. Леді та джентльмени, перед тим, як ми нагородимо і визначимо переможця, розкажу вам, що нагороджуватиме переможця Юрій Золотов. За неймовірна людина, яка сьогодні у нас тут, майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату світу в місті Белфаст, боксер-професіонал. Юрій Золотов на рингу разом із Романом Семенишиним ми оголосимо
Хто? На всякий випадок. Ну що, друзі, ми готові оголосити результати. Перемагає боєць в червоному куті рингу. Володар! Облички! Запрошуємо до нагородження Юрія Золотова, Романа Семеришева і до фотографій для історії королів рингу. Ваші обласки добровим бійцям екстра-класу і зірковим організаторам і гостям. Пані та пропоную рухатись далі, і в нас 10-й поєдинок. Категорія 91 кілограм. Рефері в рингу – Хом'як Іван. Переводимо погляди на екрани і дивимось уважно. Мене звати Іван, мені 23 роки. Я працюю оглядачем перемогних кіловатів. Боксом займається 4 роки, вирішив такого позиція в рингу. Тому познайомим з декорацією оперенера старалися перемогти цей поєдинок. Сподівалися бути прекрасним. Запрошуємо бійця в червоний кут рингу – Іван Сидір! В червоному куті Іван Сидір, а ми переводимо погляди на екран. Синій кутрингу запрошуємо Андрій Я впевнений, ви вже визначилися своїм фаворитом. За лічені секунди. Ну, і успіху бійцям на вечері боксу «Королі рингу». Категорія 91 кілограмів. Представляємо наших боксерів. Це червоний кут рингу Іван Сидір, 24 роки, займається боксом 2 роки, клуб «Керамік». Тренери Олег Комар та Юрій Вітик. У синьому куті розташувався Андрій Іванець. Боксеру аж 34 роки, займається боксом 3 роки і тренується у спортивному клубі «Ринг». Тренер Тимчишин Ігор, за фахом програміст. Ну,
Ну що ж, ось така у нас пара у ваговій категорії 91 кілограм. Бачимо, за зростом боксери різні. Іван Сидір, 24 роки, він значно вищий за свого опонента. А можливо, це стане і перевагою для нього. Боксер клубу «Керамік», тренується в Олега Комарата, Юрія Вітика. Ну, подивимося, наскільки його антропометрична перевага дасть йому сьогодні результат у цьому бою. Також варто зауважити, що і по віку різниця фактично 10 років між тими боксерами. І це також може бути певною перевагою для молодого боксера. А можливо і навпаки, десь досвід. Досвід тут допоможе Андрію Іванцю, який вже 3 роки відвідує залу, 3 роки опановує ази боксу і каже, що йому це дуже подобається і весь вільний час фактично він проводить у тренуваннях. Ну а в нас триває перший раунд цього поєдинку. Поки що боксери, можна сказати, так приглядаються один до одного. Спробував Іван Сидір нанести кілька дальніх таких ударів, але жоден не дійшов до своєї мети. І тепер черга, як кажуть, на відповідь від Андрія Іванця. Ну, багато що притаманне вже у важкій вазі клінчі. Я думаю, що ми їх тут і побачимо вже не один. Це важка вага. Це передостанній поєдинок сьогоднішнього вечора боксу «Королі рингу». Нагадаємо, що таке свято аматорського боксу організовують у нашому місті вже вп'яте. Як ми вже згадували, ці змагання користуються великою популярністю серед шанувальників боксу, і їх тут сьогодні у залі дуже і можна дуже багато. Можна тільки зверху опуск, але з усіх сторін залу підтримати наших бійців. Круто, перший раунд за плечима, вони його пройшли гідно, достойно. Поки вони відпочивають, я скажу вам, що Іван Сидір має 24 роки. Сьогодні він в червоному куті. Боксом займається 2 роки. Клуб «Кераміка», тренер Комар Олег та Вітик Юра. Сьогодні він в червоному куті. Вага, категорія 90 кг. Що буде далі, зовсім скоро побачимо. Другий раунд цього цікавого поєдинку у ваговій категорії 91 кілограм. Як ви вже казали, молодість проти досвіду, 24 роки Івану Сидору та 34 Андрію Іванцю. Бачимо, що Іван Сидір працює на колії, а Андрій Іванець – програміст, так зовсім такі різні по активностях спеціальності, але спортсмени зустрілися в рингу і знаходять, як кажуть, спільний інтерес у спорті. Це не може не тішитися, адже такі спаринги, такі вже поєдинки справжні на рингу, так, вони виховують не тільки фізично цих спортсменів, а й духовно, вони зміцнюють свою психологічну стійкість, і це однозначно допомагає їм в подальшому у їхньому житті. Я думаю, що сьогоднішня трансляція і вся інформація, яка прозвучала про ці змагання, є прикладом і, можливо, для багатьох, хто ще вагається спробувати свої сили у рингу, буде таким певним стимулом, що це таки варто продовжити свої тренування і в подальшому випробувати свою майстерність отак от на рингу, як ви сьогодні ми бачимо, роблять це хлопці і дівчата у цьому вечорі боксу «Королі
рингу. І є думка, що динаміка бою не постраждає, якщо ми оплесками підтримуємо бійців, а тільки виграємо цього. Тому давайте, 10 секунд. Другий раз звучимо оплески бійцям. Дякую. 60 секунд для того, щоб перевести подих і розказати про бійця у синьому куті рингу. Андрій Іванець, 34 роки, займається боксом 3 роки, спортивний боксерський клуб «Ринг», тренер Тимчишин Ігор. За місцем роботи – програміст. Всім, кому цікаво, нагадую, усі фотографії, зроблені сьогодні на фотозоні та під час поєдинків, можна буде побачити на сторінці «Королі рингу» у Facebook. Тому інформація надана, нам залишається лічені секунди до третього раунду. Нехай переможе найсильніший. Завершився другий раунд. Бачили ми на повторі, що прийшов хороший удар аперкотом Остапа Вергуна. Ну, але зараз вирішальний третій раунд. Досить таки рівно провели ці два раунди боксери. Кому нарахують більше попадань, побачимо вже в записках від суддів, які будуть озвучені після бою. А наразі у нас третій вирішальний раунд. І хлопці розуміють, що тут активність їм дуже потрібна. Адже вона принесе їм перемогу у цьому поєдинку і відзнаку за участь і за успіх. Це, як кажуть, вершина їхньої такої багатомісячної праці. Це ось сьогоднішні змагання. Перевірка себе. Ну, бачимо, що вік таки дається в знаки. Андрій Іванець дещо втомився вже. Бачимо, що його опонент, молодий Іван Сидір, більше рухається на ногах. Ну і відповідно вдається йому потрапляти. Підтримуємо хлопців. Мені здається, після 90 кілограм в третьому раунді оплески дають цієї енергії, щоб далі рухатись. А може ще скрутніше. Знову непогані атаки від Івана Сидіра. Клінчує Андрій Іванець. Втомився. Ну, вік робить своє, але молодість. Хоча 3 роки вже Андрій Іванець займається боксом і непогано він провів 2 перших раунди, ну, в третьому відчутно втомився. Чи вплине це на підсумковий результат, побачимо вже зараз. Завершиться третій раунд. І зараз останні атаки. Так, проводять боксери їх ті секунди у клінчі. Не вдалося провести вирішальну атаку. Завершився бій. 10-та пара в категорії 91 кілограм. Нагадую, що на рингу щойно були Іван Сидір і Андрій Іванець. Результати за лічені секунди. А до нагородження ми запрошуємо Семенишина Романа Стефановича, заслуженого тренера України та національної збірної України та українських отаманів. Семенишин Роман Стефанович, який, в свою чергу, отримає точну подяку від Семенишина Романа, організатора «Королів рингу». Ну і чого тут зволікати? Рефері на рингу, 2 бійця на рингу, і ми оголошуємо, що ми оголошуємо? Ми оголошуємо, що переміг боєць у червоному куті рингу Іван Сидір! Thank you.
кожному з поєдинків ми нагороджуємо обох учасників. І зараз нагороджує їх заслужений тренер України та національної збірної України та українських латаманів Семеничин Роман Степанович. Не забуваємо про пам'ятне фото, стаємо з бійцями, з рефері, з нагородами, дивимось у об'єктив камери. Це історія королів рингу, це історія з вечора боксу королів рингу 5. Я. Ну що ж, аплодуємо учасникам, які покидають ринг, це було круто. Ну і добре це чи погано, я не знаю, особисто зараз мені найкайфовіший момент, адже в нас 11-й поєдинок. 11-й, завершальний, фінальний, після якого почнеться наступна частина вечора. Але зараз, я би сказав, кульмінація. Категорія 91 кілограм плюс. Рефері в рингу Житков Василь. Ну і ваша увага на екран. Запрошуємо в червоний кут рингу Сергій Самойленко. Червоний кут рингу займає Сергій Самойленко, а ми переводимо погляди на екран. Синій кут рингу ми запрошуємо Володимир синьому куті рингу Володимир Мурга. Ну що ж, нагадую, друзі, 11 пара, 91 плюс кілограм, категорія зараз поєдинок. Рефері в рингу Хом'як Іван. Приготування перед першим раундом. Бажаємо успіху бійцям. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за підтримку. Все круто. Нагадую, що
бійці створюють атмосферу, а аудиторія дає їм енергію для цього руху вперед, для нападу і захисту, для перемоги. Тому не забуваємо про підтримку кожного раунду. І ось вона вишенька на торті, друзі. Бій важковаговиків. Вагова категорія 91+. І в червоному куті рингу Сергій Самойленко, 34 роки. Займається 2 роки боксом. Спортивний клуб «Ринг». Тренер Герасимович Ростислав. Працює у Службі безпеки України. І в синьому куті рингу найстарший учасник вечора боксу – це Володимир Мурга. Йому 41 рік, друзі, і він виходить сьогодні у ринг. Увага на екрани! Займається 4 роки боксом Володимир під керівництвом Василя Шана. Є великим фанатом і шанувальником боксу. І працює комерційним директором ДЗОУ «Аероблок». Ну, дуже велика підтримка сьогодні Володимира. Як бачимо, напевно, рідні, близькі. І оце підприємство прийшло сьогодні поболівати за нього. Ну, але поки що Сергій Самойленко дуже впевнено пішов в атаку. Володимиру доводиться лише захищатися. Продовжується цей поєдинок. Дещо вищий у зрості Сергій Самойленко, і це дає йому перевагу. Володимир відзахищався і пробує нащупати, де ж знаходиться Сергій, щоб нанести якісь удари акцентовані. Пробує зліва, атакує серіями фактично Сергій Самойленко. Дуже цікавий поєдинок на нас з вами очікує, це суперважка вага. На жаль, у мене немає чітких даних, яка конкретно вага у цих боксерів, ну, але я думаю, що вона далеко за 100 кілограмів. Дайте бійцям підтримку, вона їм зараз потрібна. Це 91+. Заряджаємо їх. Чують трохи спортсмени. Зауваження від рефері для Володимира. Не притримувати суперника. Друзі, це супер важка вага. Дуже цікавий поєдинок і очікуємо на серію атак. Перший раунд акцентовані удари. Завершився перший раунд. 11-й бій, категорія 91+. Сергій Самойленко і Володимир Мурга. Нагадаємо, в червоному куті саме сьогодні, саме в червоному, Сергій Самойленко. 34 роки, займається боксом 2 останні роки. Спортивний клуб «Ринг», тренер Герасимович Ростислав. Служба безпеки України – це місце роботи Сергія Самойленка. Бажаємо суперникам і бійцям успіху. До другого раунду лічені секунди. Далі буде. Активно підказують наставники своїм підопічним у куті рингу. Вносять корективи на другий раунд. Нагадую, це завершальний 11-й поєдинок вечора боксу «Королі рингу». Це суперважка вага між Сергієм Самойленком та Володимиром Мургою. Більш активніше йде в атаку Володимир Мурга. Зараз зліва непогано проходить. Змінив тактику Володимир, тепер він не захищається, він перемістився на... І от зліва проходить, удар у нього непоганий. Він перемістився на центр рингу, пробує контролювати. Знову серія ударів. Роман Семенишин, тренер, вніс корективи у дії свого підопічного, і вони починають давати плоди. Знову проходять кілька ударів, щоправда, Сергій теж Самойленко відповідає. Судді рахують, хто ж буде переможцем. Важко діяти хлопцям, у них досить велика вага, але
дуже стараються боксери, дуже стараються обидва. Володя скандує уся зала. Тут дуже багато вболівальників сьогодні зібралось. Надзвичайно популярний цей захід. Зупиняє поєдинок суддя у рингу. Просить поправити шоу. Не шукають емоції в залі, хочеться тільки нагадати бійцям, що треба бути легким як повітря і твердим як скеля. Так, все, готово до продовження цього цікавого видовищного бою. Ну що ж, знову атаку йде Володимир Мурга. Перепочинок і знову атака. Ні, це не нокдаун, це падіння, хоча бачимо, рефері починає відраховувати. Рефері відраховує, і ми маємо перший нокдаун у... Запитальний момент, якщо маєте фаворита, вбивайте за нього. Важко боків, це бій категорії 91+. 10 секунд, обуски! Отакий фінальний спурт від Сергія Самойленка. І знову відраховує арбітр. Знову відраховує Володимир Мурзі. Готовий продовжувати поєдинок. Так. Хоч, щоправда, залишились лічні секунди, навіть одна секунда і давайте позаду два раунди. Давайте побудуємо подякуємо за неймовірний другий раунд. Це було видовище, варте уваги. І повірте, я впевнений, що в третьому раунді нас чекає не гірше видовище. Ну і хочу нагадати, що у синьому куті у нас знаходиться Володимир Мурга. 41 рік, займається боксом 4 роки. Боксерський клуб «Львів», тренер Шан Василь. Володимир є таким жорстким фанатом боксу, а також комерційним директором ТЗВ «Аеровлог», який сьогодні є генеральним спонсором вечора «Королі рингу». Ну, що хочу сказати, легкий як повітря, твердий як скеля. Ось таким слоганом боєць синього кута має вийти на зустріч Самойленку Сергію. Що буде в третьому раунді, знаємо за лічені секунди. Успіху бійцям далі буде. І Ростислав Грасимович, і Роман Семенишин дають так дуже чіткі настанови своїм боксерам. Попереду третій раунд, він вирішальний, це суперважка вага. В другому раунді ми побачили два нокдауни. Ну що ж, вирішальний раунд, завершальний раунд цього взагалі вечора в боксу. Вболівальники скандують, всі підтримують своїх улюбленців. Велика підтримка у Володимира Мурги. Подивимось, чи вистачить у нього сил переламати цей поєдинок. Бачимо, працює по корпусу Сергій під час клінчів. Важко вже боксерам рухатися на рингу. Добре ухиляється Сергій Самойленко. Знову проходить удар, щоправда, зауваження від рефері, що занадто завернув рукавичку Сергій Самойленко. Одна хвилина до вирішального гонгу. 90+1 кілограмове. В атаку йде Володимир Мурга, розумію. Завершується цей бій. Підтримку на максимум, 10 секунд. Ми
Немає сил. 41 рік Володимир Мурзі. Третій раунд. Говорський місяць. 41 рік. Володимир Мурга. Давайте привітаємо цих хлопців. Вони великі молодці. Ми підводимо пісеньки із суддями. А я нагадую, що нагороджувати двох бійців буде Гриців Олександр, майстер спорту з боксу, призер чемпіонату Європи серед юніорів, фіналіст чемпіонату України до 22 років. Готуємо подарунки, готуємо призи, готуємо оплески для відзначення чемпіона. А хто це буде, знаємо за лічені секунди. Чекаємо рішення суддів. Далі буде. Чекаємо на рішення суддів. Це був останній завершальний поєдинок. Нагадаю, з вами ці бої що, на вечері рингу дивився я, Василь Старецький. На поєдинку. Категорія 91+. Перемагає боєць в червоному куті Сергій Самойленко! Вітаємо бійців, вітаємо боксерів. Запрошуємо до нагородження, до фотографії. Нагороджує Гриців Олександр, майстер спорту з боксу, призер чемпіонату Європи серед юніорів, фіналіст чемпіонату України до 22 років. Сьогодні було сказано про те, що бокс – це не перемога над суперником, це в першу чергу перемога над самим собою. І кожен з присутніх, кожен з тих, хто брав участь, являється переможцем. Ми запрошуємо після цієї фотографії на сцену всіх учасників сьогоднішнього турніру. Ми просимо гостей не розходитись, адже для вас зараз буде так само сюрприз. Ми будемо нагороджувати декого з присутніх серед просто глядачів. Тому ніхто не розходиться. Запрошуємо всіх бійців на ринг. Абсолютно всіх. Всіх, хто був в червоному, в синьому куті. Всіх 11 пар. Будь ласка, запрошуємо і чекаємо вас. Бійці займають свої місця на рингу, а гості глядачі в залі не шкодують рук для облесків. Всім учасникам королі рингу 5. Ну що ж, друзі, у нас є ще три додаткові номінації. Перша з них називається «Кубок за волю до перемоги». За суддійським рішенням ми будемо вручати всі три кубки. І цей кубок отримує Марич Володимир! Другий, а точніше, другий і другий кубок отримують бійці
в номінації «За найкращий бій». А в найкращому бої, як зрозуміло, є два учасника. І це, звісно, наші леді. Наталія Васьо і Мар'яна Тимків, будь ласка, під обліски запрошуємо! Ці кубки вам! Це було справжнє видовище. Кращий бій! Ну і кульмінація даних трьох номінацій – це кубок за найкращого боксера у категорії «Найкращий боксер». Я думаю, що зараз будуть оплески помножені на 10, адже це Назар Штурвай! Ми маємо маленький сюрприз для глядачів. В руках у Романа Семеничина є рукавички з підписами усієї української збірної, які він тримає для того, щоб вручити найактивнішому глядачу. Суто з висновку судей Романа. Він зараз вручить тому, кому вважає за потрібне. Роман, якщо ви готові, будь ласка, хто це? Підтримуємо оплесками. Давайте посмагаємось, хто найактивніший вболівальник королів рингу! Зараз самий ненормальний може забрати ці рукавички. Давайте, ще раз, 3-4. Найненормальніший, найактивніший, найгучніший. Вибрав? Це правильний чоловік іде, правильний? Бурхливі оплески. Він щось розірвав сорочку собі там. Найактивніший глядач вечора боксу «Королі рингу» 5. Хороша прикмета обійнятися з усіма бійцями. Ну що ж, друзі, це супертрадиція по всьому світу. Люди із різних напрямків, різних професій, різного віку зустрічаються на великому рингу. Незважаючи на те, що боксом вони не займалися з самого дитинства, тут вони показують клас. І перемога – це вже вийти сюди і взяти участь. І сьогодні тут таких 11 пар бійців. Ви всі молодці. І я маю честь передати слово для ще декількох думок організатору цього заходу, королі рингу, вечір боксу у Львові сьогодні вп'яте, Роману Семенишину. Ваші оплески! Хочу подякувати всім глядачам, які прийшли, підтримували учасників. Всім учасникам, всім вам дякую, ви сьогодні показали шоу, ви сьогодні показали емоції, дали людям відчути драйв. Ви самі молодці дуже, всі, я дуже радий за вас, що... І хочу подякувати всім спонсорам, партнерам, всіх, хто долучились до організації. Можу сказати тільки одне, що зустрінемося на королі рингу 6 весною. Дякую. Ну що ж, друзі, королі рингу 6 цієї весни. Готуємось, всі, хто сьогодні тільки підзарядились, вас ми теж будемо раді бачити. Ну і як було написано на... з бійцівських клубів, ваше життя ми легшим не зробимо, но вас сильнішими точно. Що ж, друзі, нагадую всім присутнім, глядачі до 18 років, дякуємо вам і бажаємо гарно відбуватися. А всі після 18 років ми запрошуємо вас на вечірку в Малевичі. Малевич, до речі, це заклад і локація, яка нам люб'язно надала сьогодні місце для проведення цього чемпіонату, турніру. Бурхливі оплески усьому персоналу клубу «Малевич». Ну і поки ви всі тут, ми маємо змогу зробити спільну фотографію. В першу чергу, звісно ж, організатори і бійці. Вставайте так, щоб було видно фотографа в об'єктив. І це буде для історії королів рингу. Щоб потім ця фотографія стала одним із атрибутів, така старенька, притерта пилом. І в день, коли буде проводитись «Королі рингу 45»,